Окупанти закрили бахчисарайське кафе «Салачик». За 4 роки окупації Криму силовики навідувалися до «Салачику» з обшуками тричі і 6 разів проводили масштабні прокурорські провірки. Це так звані слідчі дії завжди супроводжувалися візитом десятків озброєних спецпризначенців. Востаннє обшук був у жовтні минулого року. Тоді окупанти це пояснили перевірками МНСників та податківцями. Власника кафе «Салачик» Сулеймана Асанова затримали торік у жовтні. Окупанти звинувачують його в організації терористичної діяльності. Федеральная служба судебного пристава явилась в кафе, опечатала заведение, сказав, что на это имеется соответствующее судебное решение, на основании которого это производится, и дальнейшая судьба караван-сарая «Салачик» будет рассматриваться на суде 7 мая. Якобы не в порядке какие-то документы, которые регулируют газовое снабжение кафе, система водоснабжения кафе. Цель закрыть это заведение, так как оно символизирует крымских татар, символизирует мусульман Крыма и символизирует ту борьбу ненасильственную, которую, скажем, ведут крымские татары.